Українські зірки змінюють професію заради допомоги. Замість софітів та мікрофонів у них тепер клієнти, прибори, сервіровки. На цілий день вони перетворились на офіціантів столичного ресторану «Fish Fetish» та збирають гроші на благодійність. У нас є головна мета для того, щоб ми зібрали кошти нашому колезі Денису Христову, для того, щоб він далі евакуював людей з гарячих точок і до окупованих територій. І зараз всі ми намагаємось будь-який момент використовувати, щоб принести якусь користь своєю там публічністю, зв'язками і так далі. Тому, мабуть, цей випадок зараз саме такий. Дехто з зіркових офіціантів такий досвід вже мав, дехто ні. Але всі погоджуються, що вийшло позитивно. Проте не так вже й легко. Не знаєш позиції, не знаєш, куди підходити, що пропонувати, що спочатку треба. Ну, просто беремо харизмою. Дуже класно спілкуватися з людьми, і люди охоче замовляють, залишають на чай, тому що це все благодійна ініціатива. У підсумку зірки погодились, що ініціатива «Fish Fetish» приємна та корисна. І кажуть, що заради такого могли б щомісяця змінювати професію.